Вперше на Закарпатті в обласній дитячій лікарні провели операцію з приводу вродженої вади серця у дитини. Операція пройшла успішно. Операція тривала годину і 20 хвилин. Знову ж таки, це достатньо дорослий пацієнт. Чим доросліша дитина, тим довше йде операція, тому що тим більший просто фізично пацієнт. І тим складніше її робити. Знову ж таки, це перша така операція у нас в лікарні і в Мукачеві однозначно. Так, і ми сподіваємося, що з часом такі операції в нас стануть регулярними. Ми зможемо їх робити всім дітям, які цього потребують. Допомогти провести унікальну операцію та поділитись досвідом із колегами приїхав кардіохірург з Інституту серця Олександр Романюк. Тому тут всі зібралися найкращі спеціалісти країни і прооперували. Це є відкрита артеріальна протока. На перший погляд, хто розуміється на цьому, це не є складною вадою серця. Не є, але вчасно не прооперована, вона може давати ускладнення, які потім є несумісними з життям. І ці діти стають неоперабельними. Раніше закарпатських дітей з таким діагнозом відправляли на операцію у Київ. Відтепер спеціалісти зможуть робити її на місці. Є не тільки можливість, а й велика потреба, насправді, розвивати цей напрямок, тому що зараз складно сім'ям рухатись, переміщатися по країні, їхати кудись за межі області. Все ж таки Закарпаття є найбільш безпечною, слава Богу, областю на теперішній момент. І багато людей просто бояться небезпеки, яка їх може очікувати за межами області. І тому відкладають проведення таких втручань. От. І проводячи ці операції тут на місці, ми приносимо цю послугу ближче до пацієнта. Спеціалісти переконані, на Закарпатті є необхідне обладнання та професійна команда лікарів для проведення таких кардіохірургічних операцій у майбутньому. Проведення цієї операції є сигналом до того, що лікарня готова і спеціалісти готові проводити такі операції. В медицині один лікар мало що може зробити, тобто працює ціла команда лікарів. І нам для проведення операції на серці потрібний не тільки кардіохірург, а потрібен і кардіолог, і анестезіолог, і багато різних спеціалістів. І тому це така командна робота. І те, що ми змогли провести таку операцію, власне, є показником того, що є спеціалісти, і є команда, і вони готові це робити. Лікарі ж у свою чергу часу не гають і вже готуються до наступних операцій, адже подібні втручання рятують життя маленьких пацієнтів.